Вітаю, друзі! Мене звати Ігор Гаврищак. Це 24 канал. У нас на календарі сьогодні 27 серпня, неділя. І наступні дві інформаційні години я буду з вами повідомляти вам найоперативніші новини з України. І не лише, але стану нашого ворога, звичайно ж, і наших союзників. А є про що поговорити. В першу чергу про ракети «Таурус», які німці ніяк не можуть нам передати, але... Здається, що такі ці ракети дальнього радіусу дії 500 кілометрів в нас з'являться. Але в першу чергу давайте по оперативній інформації. Що відомо станом на ранок 27 серпня? Те, що над Києвом було збито 4 крилаті ракети, які летіли в бік столиці. Власне, повітряні сили України повідомляють наступне, що чергова ракетна атака ворога попередньо сьогодні вночі з району Каспійського моря з літаків стратегічної авіації Ту-95МС випустили крилаті ракети класу Х-101, Х-555 і Х-55. Ворожі цілі, які рухалися в напрямку Києва, були знищені силами і засобами ППО. Ось ви бачите, збито 4 крилаті ракети. Повідомляється, що були випущені ракети з 5 літаків стратегічної авіації з повітряного простору Російської Федерації в районі Енгельса. Нагадаю вам, Енгельс – це той аеродром, де ми влучали безпілотниками. Загалом летіло орієнтовно 8 повітряних цілей. 4 ми збили. Що каже Наталія Гоменюк, це речниця оперативного командування «Південь». Сьогодні вночі російські окупанти під час атаки застосували складну систему маневрів. Вони багато маневрують ракетами або дронами під час атак, щоб виснажити та виявити систему ППО. Тактика зрозуміла. Але зараз ми спостерігали дуже складну схему маневрів. Ймовірно, вони вишуковували варіанти прокладання маршрутів для майбутніх атак. Ну, бачимо, щоразу окупанти намагаються якось знайти шпарини в нашій ППО, тому що, ви розумієте, Київ у нас добре захищений. Вже неодноразово демонстрували вам статистику повітряних сил, що шахеди, крилаті, балістичні ракети, все, що летіло в бік столиці, наші Збройні Сили України, наші боги все знищували. Тому Росія шукає шляхи, як би то пробратися. Загалом, ще варто сказати, що за останні 24 години також були вибухи в Севастополі, в Криму. Це вже традиційно. Мені здається, ми кожен день з вами розпочинаємо з того, що десь на тимчасово окупованому півострові щось та й вибухало. Якщо загалом дивитися на цю картину, Кирил Богдан, головний керівник Головного управління розвідки України, повідомляв наступне, що фактично Крим є під вогневим контролем, це Олексій і Данілов казав, і ми можемо влучати в будь-яку ціль на тимчасово окупованому півострові. Чергове, що вам варто нагадати, це, власне, оцей рій безпілотників, який ми запустили 2 дні тому, і було хороше влучання в населений пункт Перевальне, яке вже ближче до півдня, південна частина окупованого Криму, де було влучання в 126-му. Їхню дивізію, так, Чорноморського флоту Російської Федерації. І нагадаю вам, що в Тарханкут і населений пункт Оленівка, це вже 4 дні тому було наше влучання, ми влучили там в комплекс С-400. І от секретар РНБО Олексій Данілов каже наступне, що це влучання було нашими українськими ракетами. Більше деталей він не розповів, не сказав, які саме ракети, в яких обсягах ми виробляємо ці ракети, але запевнив, що це є наше виробництво. І так виглядає, що нарешті на 18-й місяць повномасштабного вторгнення, ми, наш військово-промисловий комплекс, як би важко не було, ми розуміємо, що це надскладне завдання, але ми налаштовуємо і намагаємося виробляти щось своє. Це ми і про ракети зараз говоримо, які були по Криму, і також відомо, що ми налагодили масштабне виробництво 122-мм снарядів. Власне, це для гвоздики, Д-30 САУ. Відповідно, розуміємо, що нам є чим бити по позиціях ворога. Ну і не в останню чергу, до речі, зараз на півдні відіграють касетні боєснаряди, які нам передали Сполучені Штати Америки. Тому що яка там ситуація? По-перше, росіяни офіційно оголосили в своїх пабліках, що вони не те, що просто покинули Роботине, а те, що їхні усі спроби контратакувати назад цей населений пункт провалилися. Тому наступний плацдарм бойових дій, який розгортається, це нижче від Роботини, є населений пункт Новопрокопівка, яка є на Токмакському напрямку. Відповідно, на цьому плацдармі ми продовжуємо діяти.
Також стало відомо, видання The Guardian передає наступне, що у серпні, всередині серпня, наш головнокомандувач Валерій Залужний зустрівся на польсько-українському кордоні з високопосадовцями Північно-Атлантичного альянсу, тобто НАТО, щоб обговорити стратегію українського контрнаступу. Про це розповів Олексій Данілов, секретар РНБО, і сказав, що головнокомандувач ЗСУ сказав йому після зустрічі на кордоні про голову комітету начальників штабів Великої Британії Тоні Радакіна. Чи Радакіна – це наш хлопець. Отак він сказав про цього начальника штабів. Бачимо, що щось про щось там домовляються. І бачимо, що як мінімум ще один посадовець є на нашому боці. Відповідно, про Тауруси, те, що я вам розповідав, наступна інформація. Канцлер Німеччини Олаф Шольц сказав наступне, що Німеччина не буде робити необдуманих кроків щодо питання постачання тієї чи іншої зброї Києву. Він мав на увазі, коли відповідав на питання про ракети «Таурус». Я вам нагадаю, що після системи ППО, після «Леопардів», якими зараз, до речі, німці активно оперують, кажуть, що ми допомагаємо Україні, і справді дякуємо, вони допомогли. За спочатку повномасштабного вторгнення Німеччина нам надала допомоги на 20 мільярдів доларів. Після США це друга країна, яка найбільше допомагає. Але в нас є запит на ракети «Таурус». Тому що ракети «Таурус» – це шведсько-німецьке виробництво, які можуть бути на 500 кілометрів. І, власне, про них ми зараз говоримо. Що кажуть в німецькій пресі? Власне, повідомляють, що знаєте, німці вони такі, що вони намагаються, власне, влада Німеччини, нам намагається продемонструвати, що всі їхні рішення є обдуманими, зваженими, обговореними. І на загал, коли вже всі питання проговорені, вони готові там приймати якесь політичне рішення. Тому що для німців дуже нетипово, коли їм кажуть, передайте нам, будь ласка, «Тауруси» і НАТО тримайте «Тауруси». Ні, вони хочуть це продемонструвати, що вони, от як каже Олаф Шольц, що вони роблять це все виважено. Тому міністр оборони Резніков повідомляє, що ракети «Тауруси» в нас будуть. Німецька, от це видання «Більд» передає, що каже ще німецька преса, що так-таки відважиться Шольц найближчим часом сказати, що ракети «Таурус» будуть в Україні. Знаєте, але наступне, що сказав Шольц, що «Таурус» ми передамо тоді, коли Сполучені Штати Америки приймуть політичне рішення передати Україні ракети «Атакамс». «Атакамс» – це теж ракети дальнього радіусу дії. Якщо говорити про кількість, то «Атакамсів» значно більше в Сполучених Штатах Америки, ніж «Таурусів» в Німеччині. Але ця вся історія нагадує з передачею нам танків «Леопард» і «Абрамсів» від Сполучених Штатів Америки. Просто пригадайте, як це виглядало. Теж були публічні заяви, як і офіційного Берліна, так і офіційного Вашингтона. Ви передайте «Леопарди», тоді ми передамо «Абрамси». На що казала Німеччина, а ви передавайте «Абрамси», тоді ми підготуємо «Леопарди». У підсумку ми бачимо, що і «Леопарди», і «Абрамси» нам оголосили для передачі. «Леопарди» вже працюють на фронті, а от «Абрамси» найближчим часом восени повинні бути вже на фронті. Тому я дуже сподіваюся, що, власне, «Тауруси» нам передадуть, і це буде найближчим часом. По кількості, нагадаю вам, що офіційно, з офіційними даними, в Німеччині є 150 ракет «Таурус», які безпосередньо готові до використання. Тобто вони пройшли всю перевірку, і вони запломбовані і готові для вистрілу. Ще 250 ракет класу «Таурус» в них лежить на складах. Тобто їх треба перевірити, можливо, якась кількість з них буде непридатна, можливо, якісь з них потрібно буде, власне, підготувати, але розуміємо, що в районі 500 цих ракет в росіян є, перепрошую, в німців є. А якщо говорити далі про далекобійні ракети, то нагадаю вам, що в нас також ми зараз використовуємо британський Storm Shadow і також аналог французький Scalp. Так от французи, нагадаю вам, оголосили, що першу партію, про яку вони обіцяли, я нагадаю вам, що президент Франції Макрон неочікувано в певну мить сказав, так, ми передаємо. Першу партію ми вже використовуємо, повністю передали, і Франція пообіцяла, що далі надаватиме нам ракети Scalp, і далі
продовжить їх виробництво. Тобто розуміємо, що на цьому допомога не зупиниться. Дуже важливі ці насправді ракети, тому що вони б'ють по тилу ворога. Наприклад, Storm Shadow чи ті самі Scalp. Ми їх використовували, коли били тил на Азовському узбережжі. Згадайте оці ці прильоти, Бердянськ, їхній аеропорт біля Бердянську і бази відпочинку на Азовському узбережжі, куди ми влучали і, до речі, ліквідовували дуже немало офіцерського їхнього складу. Власне, це використання цих от ракет Scalp і Storm Shadow. Що ж, по південному напрямку давайте далі говорити. І в нас вже є на зв'язку Аліса Сисоєва, журналістка, депутатка Запорізької районної ради. Аліса, вітаю, слава Україні! Аліса, нас чути? Можливо, проблема на зв'язку. Спробуємо перенабрати. Власне, хотіли говорити по Запорізькому напрямку. А що відомо по Запорізькому напрямку? Це передає Інститут вивчення війни, що українські захисники наблизилися до наступного прориву оборонних позицій окупантів. Давайте я процитую. Аналітики Інституту вивчення війни повідомили, що українські захисники знаходяться на відстані наступного удару по серії підготовлених російських оборонних позицій у Запорізькій області на Запорізькому напрямку. За спостереженням військових аналітиків, українські сили досягли подальших тактично значущих успіхів на заході Запорізької області, і кілька українських і російських джерел повідомили, що українські сили просуваються через, як припускають українські та американські джерела, найскладнішу серію підготовлених російських оборонних позицій. Як зазначається у звіті, українські війська зараз знаходяться на відстані наступного удару по серії підготовлених російських оборонних позицій, які можуть бути слабшими, ніж попередні, але все одно становлять значущий виклик. Ось це, що ви зараз бачите на екранах, це вже Reuters передає наступне, що насправді Україна прорвала найважчу лінію оборони на Токмакському напрямку. Це дав інтерв'ю Reuters наш один з офіцерів, який працює на півдні, на цьому плацдармі. І що він каже? Що насправді найважче було біля Роботини і в бік Новопрокопівки, тобто це є на південь, якщо рухатись до Азовського узбережжя і Криму, тому що це було вкрай важкий плацдарм, тому що там все заміновано, і відповідно було велика кількість обстрілів, було там велика кількість окопів, і за останні дні, попередні 5-6 днів, росіяни там зібрали просто неймовірну кількість живої сили. Але як вони зібрали її? Зараз трішки вам розповім. Суть у тому, що вони трішки почали панікувати на цьому напрямку. Справді панікувати. Це зараз я не намагаюся задобрити або видати якось виключно позитивні моменти. Так, важке просування, звісно, з втратами, з втратою живої сили і техніки. Але суть в тому, що паніка полягає в наступному. Якщо подивитися на карту бойових дій, від Роботини на захід є контрольно-пропускний пункт Васильівка. Ну, тобто він був контрольно-пропускним пунктом на Запорізький напрямок до грудня минулого року. Власне, з цього напрямку за останні дні росіяни перекинули два угрупування в бік Роботини, а загалом кинули 7-8 підрозділів на цей напрямок. І лише один з цих підрозділів є не з Токмакського, Мелітопольського плацдарму. Що це означає? Це означає, що в них немає часу перекидати з інших напрямків, тому що лунали повідомлення, начебто навіть з Куп'янського, це північний схід, з Куп'янсько-Лиманського плацдарму перекидали на південь. Ні, неправда. І, власне, вони просто не мають часу. Вони розуміють, що в них по факту фронт і перша лінія вже прорвана, а друга буде сипатися, розвалюватися, і вони намагаються позатикати дири, як тільки можна. І що вони роблять? Чому я казав, що дуже ефективно на півдні працюють наші касетні боєснаряди? Тому що ці окопи в районі Новопрокопівки, Вербове і далі до Копані, лінія оборони, вони позакидали живою силою. Тобто вони намагаються наситити всі окопи своїми чмобіками, аби вони чомусь так думають, що це їх врятує. Відповідно, в такому випадку удари саме касетними боєснарядами роблять велику справу. Тому що, ви розумієте, касетний боєснаряд, він розсипає, ну, тобто він летить і розсипає свої оці от гранати, і вони накривають плацдарм. В такому випадку ми можемо знищувати більше кількість живої сили противника.
Ну і, звичайно, можемо влучати в техніку. Правда, касетний боєснаряд не дуже може її пошкодити. В першу чергу це проти піхоти. І, власне, Росія наситила от ці от окопи живою силою, і касетний боєснаряд дуже добре б'є. Згадаю також Бахмутський напрямок. Ми мало зараз про це говоримо, тому що це не є основний плацдарм бойових дій, але він є важливим. Так от, у нас є просування на південь від Бахмуту. Просування, звісно, що вони важкі, тому що теж підкидає Росія резерви. Просування в районі 150-200 метрів. І що варто сказати, що біля Андріївки, Кліщівки, Курдюмівки та Озарянівки ми такі важкі бої, але ми просуваємось. І наступна наша мета – це пройти річку Бахмутку. А вона зараз зміліла насправді за час ведення бойових дій. І далі там йде траса на Дебальцеве до Слов'янська. І це є наступна лінія оборони росіян. От, власне, траса М-03 – це десь орієнтовно від наших позицій зараз 13-14 кілометрів. Загалом, перепрошую, як я говорив з військовими експертами і Романом Світаном, що рухатись нам на схід вкрай невигідно, тому що такі от шлях свого часу проробляли вагнерівці. Це в напрямку до Попасної, 30 кілометрів від Бахмуту. Нам не потрібно рухатись на схід, нам рухатись на південь до Горлівки в бік Донецька і намагатися на цьому напрямку вже бити ворога. Якщо говорити про те, що заявив Кирило Боданов, керівник головного управління розвідки, каже наступне, що насправді наш обмінний фонд є справді менший, ніж в росіян, тому що вони багато і цивільного населення брали в полон, і мова загалом йде про першу фазу повномасштабного вторгнення, коли не була сформована лінія оборони, коли ми відбивалися як могли, от в ті моменти росіянам вдалося набити обмінний фонд. Зараз ситуація змінилася, і що каже Кирило Боданов, цікаво, що моральні якості окупантів не до порівняння з бойовим духом Збройних сил України. Саме тому кожен п'ятий окупант здається в полон добровільно. Тобто 20% росіян, які приходять на фронт, самотужки йдуть здаватися. Це дуже яскраво було видно по зеках, які Вагнер збирав на війну біля Бахмуту, тому що зеки, ну там пачка, мої це бійці з передової розповідали, що вони просто при першій же атаці вони просто йшли і намагалися здати. Або блукали їх, брали в полон, або їх ліквідовували. Ну, в кращому випадку їх брали в полон. І, відповідно, не один в'язень з на Росії розповідав, що умови тримання в українському полоні куди краще, ніж в'язниця Росії, і куди краще, ніж умови проживання, яких вони були саме на Росії. Отака от ситуація на фронті біля Бахмуту. Кажуть, що в нас вже є на зв'язку Євген Дикий, екс-командир роту батальйону «Айдар». Пане Євген, вітаю, слава Україні! Героям слава, добрий ранок! Пане Євгене, в першу чергу хотів би запитатися вас про ймовірну мобілізацію, посилення мобілізації на Росії. Тому що, власне, Кирил Буданов, керівник головного управління розвідки, сказав наступне, що Росія хоче мобілізувати ще 450 тисяч росіян. Як ви вважаєте, який період потрібен Росії, аби мобілізувати таку кількість? І чи вона може мобілізувати? І яке ж буде їхнє озброєння, укомплектування? Ви дуже правильно сформулювали про посилення мобілізації, оскільки загалом вони мобілізацію не припиняли. Десь до 20 тисяч росіян мобілізовуються наразі щомісяця, так би мовити, в поточному порядку, це ще без посилення. Але цих 20 тисяч не вистачає навіть близько, навіть щоб латати дірки в тому контингенті, який вже воює. А в них же ж, скажімо, великі амбіції. Вони дійсно хотіли б, по-перше, дуже сильно оновити отой контингент, що воює в Україні зараз, бо він несе значні втрати, а навіть ті, що виживають, дуже сильно від цього деморалізуються і втомлюються, що фізично, що морально. І також вони б хотіли розгорнути додатково декілька великих ударних угрупувань, які дозволили б їм переламати власний хід війни. Фактично вони порахували, що їм треба дійсно 450 тисяч – це не випадкова цифра. Це приблизно стільки, скільки загалом зараз їх задіяно в усіх бойових діях на території України. От по всій цій 1600-кілометровій лінії фронту. То фактично вони собі ставлять амбітну задачу подвоїти цей контингент.
І для цього от їм треба щонайменше 450 тисяч. Імовірність того, що вони дійсно оголосять нову хвилю великої мобілізації, я б сказав, що понад 90%, тобто майже гарантовано. Інша річ, що вони чекають 15 вересня. 15 вересня в них має відбутись такий собі фарс, імітація виборів в Державну Думу Росії. І хоч це і так імітація, всі чудово розуміють, що таке на Росії наразі вибори. До речі, навіть нинішній склад Держдуми, він фактично не визнаний ні парламентською асамблеєю Ради Європи, ні іншими, скажімо, парламентськими об'єднаннями. Їх навіть зараз вважають вже не сильно легітимними. Але так чи інакше, вони свій цей цирк проводить будуть. І навіть на Росії вже такі настрої, що до виборів в Думу вони не ризикують оголошувати велику мобілізацію, бо тоді в день виборів може бути щось занадто вже скандальне, якісь протести, може навіть від чого вони вже відвикли. Тобто після 15-го, після нібито обрання нового складу Держдуми, вони швидше за все оголосять цю хвилю. І отут ми далі впираємося в те, а власне, чи здатна їхня мобілізаційна система одночасно набрати і перетравити таку кількість людей. І попередня оцінка, я б сказав, що набрати здатна, а от перетравити і видати на фронт у вигляді саме солдатів, отут є велике питання. Минулого разу вони якраз приблизно 400 тисяч набрали, причому до 400 тисяч вони набрали в минулу хвилю, і тоді фактично ця система була на межі колапса. Їм тоді довелось робити і прямо такі от абсолютно необлаштовані наметові містечка в лісах, щоб кудись діти цих людей. Вони тоді 1150 із них направили на фронт, ну фактично прямо з військкоматів, тобто без жодної взагалі підготовки, але з розрахунку, що тут на фронті їх хоча б одягнуть. Все їм там все озброять, все їм видадуть. Наразі на фронті у самих не вистачає. Тому питання, чи здатні вони набрати людей? Так. А от що цим людям дати, в що їх одягнути, а головне, на що їх посадити таке, щоб їхало, а бажано, щоб ще й було броньованим, от з цим в них чим далі, тим більше проблеми. І відверто кажучи, є великі сумніви, що 450 тисяч за раз вони здатні освоїти. Цілком може бути, що їхня так ця здатність з минулої осені не тільки не зросла, а швидше зменшилась. І можливо 1200-250 вони якось ще здатні проковтнути. Знову ж таки, проковтнути, ми так говоримо, ніби це один день. Насправді повний цикл від вручення людині повістки до того, як вона з'являється на фронті, хай навіть як чмобік, але як чмобік екіпірований з усім, що їй треба в складі підрозділу, це мінімум 4 місяці, ну до 6. От від 4 до 6 місяців оцей мобілізаційний цикл. Тобто, якщо вони починають велику мобілізацію всередині вересня, значить далі рахуємо жовтень, листопад, грудень, січень, от не раніше кінця січня ми оцих нових мобіків побачимо на фронті. З варіантом десь на лютий березень. Ну, а от на чому вони на цей фронт доїдуть, ну, дуже велике питання, бо на сьогоднішній день російський оборонпром не встигає за нашими захисниками. Наприклад, по танках арифметика дуже проста. До 70 танків вони за місяць здатні поновлювати із втрачених та розконсервовувати із складів. Це включає і новозроблені теж. Тобто, от все разом, зробити нові танки, розконсервувати складів, полагодити ті, які були, скажімо, незначно пошкоджені, от до 70 машин на місяць. Ну окей, уявимо, що вони це збільшили навіть аж до 100, хоча це в півтора рази, це дуже складно. А тим часом кожного тижня вони втрачають десь мінімум 2-3 десятки. От і отак по всіх видах техніки. Тобто темп поновлення не встигає за тим темпом, в якому ми цю техніку знищуємо. І таким чином запаси, які здавались бездонними, ну доволі стрімко тануть, і оце от дніще вже проглядає. Пане Ігоре, от, власне, ми зараз говорили про мобілізацію на Росії, розуміємо, що і нам треба якісь резерви задіяти, тобто наповнювати. І от Олексій Данілов сказав наступне. Ми пригадуємо, що Володимир Зеленський у своєму зверненні на прес-конференції сказав, що до нього
Звернулися військові з проханням посилити мобілізацію. Даніл сказав наступне, що змін у нас не може бути, тому що всі закони і всі необхідні укази ми прийняли ще 24 лютого, але посилення може бути. Що ми зараз можемо говорити по наших резервах? Наскільки вони потребують поповнення? Можливо, ми назвемо якісь цифри, і наскільки нам потрібно зібрати бійців до Збройних сил України? Ну, знову ж таки, вже у медіа проскочила цифра про те, що ми зараз набираємо біля 10 тисяч людей щомісяця. Ну, я не буду цю цифру, я не знаю, наскільки вона відповідає дійсності, це цифра з медіа. Але якщо відповідає дійсності, то, скажімо, це дуже небагато. Це небагато, це фактично теж просто на певну компенсацію втрат, на певні ротації, скажімо, і так далі. А якщо ми стоїмо перед тим, от давайте так, відмотаємо на секунду, на рік тому. От якби ми тоді почали мобілізацію одночасно з орками, можливо, зараз ситуація була б для нас кращою. А ми тоді аж почекали, поки вони відмобілізували оці свої 400 тисяч мобіків, і тільки тоді, десь орієнтовно з грудня-січня, розгорнули дійсно велику хвилю нашої мобілізації, власне, запросили до армії тих людей, які переважно зараз здійснюють наступ. От треба не повторити цю помилку. Як тільки ми побачимо, що орки дійсно починають велику хвилю мобілізації, треба одразу синхронно починати свою. Ну, війна така штука, знаєте, що які б не були дрони, яка б не була артилерія, там танки, але все ж таки ключовим завжди лишається просто солдат. От солдат-піхотинець. От що б там не казали про там сучасну війну, війну дронів, бла-бла-бла, але в першу чергу це війна сотень тисяч мужиків і дівчат, які просто зі зброєю в руках вбивають одне одного, захоплюють позиції одне одного, проходять мінні поля, оці страшні, як зараз у нас на півдні, і так далі, тримають оборону і так далі. Це незамінне. Все інше може допомогти солдату. От будь-які ракети, дрони, радари – це допомога солдату, але не заміна йому. І є деякі речі, які, на жаль, можна компенсувати тільки чисельністю. От коли орки відмобілізовують ще таку кількість, про яку ми з вами говорили, то при всій технічній перевазі, при всіх там нюансах, що ми на своїй землі, але грубо, по-простому, це можна з гарантією компенсувати тільки такою ж кількістю людей. От давайте приймемо зараз як факт. В найближчі півроку нам треба відмобілізувати ще 500 000 українців. От давайте орієнтуватись на цю цифру і розуміти, що насправді це неминуче. І більш того, що тим, хто, скажімо, чекає, прийде черга, не прийде черга. Я зараз не про тих, хто саме злісно ухиляється. А є дуже багато порядних людей, які, звичайно, що не хочуть потрапити в цю м'ясорубку. Це нормально. Боятись – це нормально. Я вам скажу, що як людина, яка була в цій м'ясорубці, там дійсно дуже страшно. І це треба чесно визнавати в цьому. Ну, знаєте, якщо людині на війні, якщо людина каже, що їй на війні не страшно, варіантів є тільки два. Або людина насправді на війні не була і бреше, або людина вже реально із психічними розладами, деякий невеликий відсоток наших бійців, ну, на жаль, вже приходить в той стан, коли вже не страшно і треба цими людьми займатися. А насправді там дуже страшно і це якраз норма. І норма туди не хотіти. Але треба для себе сприйняти реальність, що чим довше тим буде тягнутися, тим, власне, до більшої кількості людей в результаті ця війна дотягнеться. От краще піти зараз і мати шанс, що ми хоча б наступного року нарешті цю війну перемогою закінчимо, аніж відкладати, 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 а потім все одно черга дійде, але це буде вже черга в набагато більш вимотану армію, це вже може бути черга в набагато важчі бої, ніж ті, що зараз. Тому тут треба просто прийняти і те, що не хотіти на війну, це нормально, і те, що це своє небажання, ну, треба розумом подолати. От так само, як там на фронті. Там дуже страшно, але там кожного дня просто береш і долаєш цей страх. І в такому, якщо ти свій страх контролюєш, то він тобі допомагає, він допомагає вижити. А от якщо вже страх починає контролювати тебе, то це вже називається паніка, і навпаки, це призводить до смертей. От те саме і в тилу. Не хотіти на війну нормально, але треба прийняти для себе, що треба це зробити. От подолати один раз цей страх,
от, грубо кажучи, сходити туди, повернутися з перемогою і далі спокійно жити, і спокійно і за себе, за свою родину, за своїх близьких і так далі. Пане Євгене, от як ви ставитесь до цієї тези? Багато хто каже так, що в таких умовах, як зараз триває бойові дії з чоловічого населення України, що кожен з нас там рано чи пізно буде. Це перебільшення. Наше довоєнне населення складало щось там, ну, фактично, з врахуванням тих, що виїхали ще до війни, називають там цифру щось під 40 мільйонів. Ну, при офіційній цифрі 44, ну, казали, що в реальності там скільки, 37 там, чи щось таке. Ще десь там, ну, хай до 10 мільйонів виїхало. Таким чином нас лишилось, грубо кажучи, нас лишилось там, ну, все-таки по-любому не менше 27-30 мільйонів. Суто за статистикою, з них половину складають люди чоловічої статі. Ну, там, віднімаємо за віком. Ну, по-любому в нас не менше 10 мільйонів чоловіків призивного віку. На даний момент воює до 1 мільйона. От ще півмільйона треба призвати в наступні півроку. Можливо, потім знадобиться ще, наприклад, півмільйона через півроку. Це все одно ми поки говоримо в межах до 2 мільйонів із 10. Тобто це не то, що не кожний, а це от поки що воює, грубо кажучи, кожний десятий. Можливо, це доведеться збільшити до кожного п'ятого. Ну, це відчувається різницю між кожний п'ятий і кожний. А знаєте, пане Євгене, також Залужний сказав наступне, що війну починають військові, а завершують вчителі, інженери та інші професії. В нас теж таке буде? А в нас то і зараз воює. І що значить війну починають військові? Це з тої сторони війну починали так звані кадрові військові, тобто, хоча знову ж таки, якщо про генералів, то це відповідає дійсності і про офіцерів. Ну, і, а солдати в них були контрактники, ніби професіонали. Так, а в нас з самого початку, в нас ніколи не було великої професійної армії, в нас ніколи не було навіть костяка офіцерів кадрових. Слухайте, в нас воюють від першого дня війни добровольці та мобілізовані, абсолютно звичайні цивільні люди. Солдатами воюють, власне, люди будь-яких професій, а ті, в кого є вища освіта і була хоч колись там 20 років тому закінчена військова кафедра звичайного цивільного вуза, оце костяк наших офіцерів. Основну масу навіть наших офіцерів складають так звані піджаки. Тобто, ну, звичайні цивільні люди, ті самі вчителі, ті самі айтішники, але в яких просто 100 років тому була військова кафедра. Зараз є ще один механізм. Ті, хто на тримісячних курсах отримують офіцерські звання, тобто це вже дійсно, ну, те, що практикувалося востаннє під час Другої світової. Наша армія по, скажімо так, по демографії, це є фактично цивільне населення, це є фактично народне ополчення, от якесь просто структуроване як військо. В нас просто ніколи не було навіть одної десятої такої кількості професійних кадрових військових, яка потрібна для подібної війни. Пане Євгене, як ви ставитесь до наступної тези? От я сьогодні вас так розпитую про різні думки інших людей. Є такий боєць Кротевич Богдан, позивний Тавр. Він є командир бригади Національної гвардії Азов. Він був в полоні. І він каже, що зараз ми рухаємося на південному напрямку. І з вами ми неодноразово про це говорили, що там шалені оборонні редути, там все заміновано і дуже складні просування. І він каже наступне, що давайте йти в неочікуваних напрямках. Він пропонує, наприклад, нашим бійцям брати умовно Білгород, а потім при перемовинах... Одразу відповідаю, стоп, одразу відповідаю. При всій повазі величезній до Тавра, ну от, що називається, хто на що вчився. Я вірю, що він дуже потужний боєць, і я, наприклад, під його командою в бій би пішов. А от коли він починає говорити про Білгород, він просто абсолютно не розуміє політики. Він не знає, що в нас є така штука, як наші дорогоцінні західні союзники на чолі з дідусем Байденом. І що вони нам категорично заборонили під загрозою повного припинення будь-якої військової допомоги от переходити перебрик. От ми маємо право воювати тільки на своїй території. Це обмеження абсолютно аморальне, це обмеження не має під собою жодних підстав в міжнародному праві. Але оскільки, вибачте, ми не готувались до цієї війни і тепер повністю залежимо від постачання західних союзників, то аморально, не аморально, юридично правильно чи ні, але вони можуть ставити нам будь-які умови, які хочуть, бо вони нам дають зброю, а не навпаки. І оця умова є найжорсткішою з усіх.
От все, що ми можемо там робити, це отакі от гібридні операції, як ми тоді робили з участю російських добровольців. І то, навіть коли ми показали, що там воюють виключно громадяни Росії, а в одного з них всього лише побачили бельгійську гвинтівку. І це вже тоді викликало шалений дипломатичний скандал. Тобто в нас є абсолютно пряма заборона на перехід хоча б на один метр на територію Російської Федерації. Як би ми до цього не ставились, але оскільки не ми себе забезпечуємо зброєю та БК, ми змушені з цією забороною рахуватись. От. А так, знаєте, ну, тут не треба бути ні Тавром, ні Залужним. Тут будь-хто може подивитися на карту і побачити, що якби ми могли обійти через Білгородську область, то все, наприклад, те угрупування, яке зараз тисне на нас під Куп'янськом, воно просто одразу опинилося в мішку, і так далі, і так далі. І через Білгородську область найзручніше було б вийти на Луганськ. Да, ну так це ми побачимо 14-го року. Карту всі читати вміють. Просто, на жаль, ми живемо в реальності, де крім фронта цього, є ще фронт західний. І на цьому західному фронті, на жаль, діють дуже жорсткі обмеження, які дуже сильно впливають на постачання на оцей фронт. А якщо, пане Євген, говорити про південний напрямок, тому що я от зрозумів, про що ви. Я не знаю, чи глядачі зрозуміли, я мав на увазі, докажу питання, тому що цей Тавр пропонував брати Білгород і потім вимінювати його на нашій території. Я відповів на це питання. Хай він Байдену розкаже свій геніальний план. От кожен має займатися своєю роботою, вибачте, звичайно. Зрозуміло. Якщо людина знає, як воювати, але просто навіть не цікавиться міжнародними новинами, ну то, відповідно, хай коментує те, що знає. Зрозуміло. Пане Євгене, якщо говорити про південний напрямок, ми з вами також про це вже не раз згадували. От феномен, поясніть мені. Тобто, в нас менше живої сили, в нас немає абсолютно переваги в авіації, в нас менше стволів артилерійських. Ну, не там в рази на півдні, але менше. Снарядів в нас менше. Яким чином ми наступаємо і просуваємось? Що це за феномен? Ну, все ж таки трошки уточню по живій силі, от по ній не так однозначно. За рахунок все ж таки успішно проведеної мобілізації, зараз сили співставні. Переваги значної в нас теж нема, але сили принаймні співставні по людях. По броні зараз вже теж сили співставні. Не тому, що нам так багато дали, навпаки, нам дали, ну, нам пообіцяли з розрахунку приблизно на 2 американські дивізії. З цього реально на даний момент доїхало і з розрахунку приблизно на одну американську танкову бригаду. Але ми за цей час просто знищили стільки їхньої броні, що достатньо наблизили її до паритету. Тобто ми їх не ми піднялись до їхньої кількості, а ми їх заземлили до нашої. От, тобто по броні вже зараз приблизно так на так. Значить, по арті ми просто, я б сказав, віртуозно використовуємо перевагу в, по-перше, якості нашої артилерії, бо в них артилерії значно більше від початку, але вона вся радянська, в нас з'явилась натівська, вона краща, і наші, власне, розрахунки артилерійські набагато краще навчились нею користуватися. Тобто ми беремо за рахунок точності вогню. От вони навіть досі, навіть зараз, вони вистрілюють за добу значно більше снарядів, ніж ми, але вони, як і раніше, працюють по площах. Ми працюємо точково по об'єктах з дуже високим відсотком влучань, і, зокрема, наша артилерія постійно, можна сказати, полює на них, постійно працює в тому режимі, який називається контрбатарейна стрільба або ж артилерійські дуелі. Тобто ми саме абсолютно, от поки вони поливають нас по площах, от всюди, де ми є, а ми цілеспрямовано вираховуємо, зокрема за допомогою радарів, звідки саме працює їхня арта, і дуже прицільно кладемо саме по їхній арті. Вони в день втрачають десятки одиниць гармат. Це величезна кількість, стільки втрачали тільки в світову війну. От, і кількість гармат у них ледь не вдвічі зменшилась за час оцього нашого великого наступу. Ну і за великим рахунком це стосується всього. Тобто ми навчили, оце співвідношення, яке вважається в теорії, що при прочих равних ті, що наступають, втрачають приблизно в 3-5 разів більше, ніж ті, що в обороні. Так от, а у нас зараз в наступі втрати в 2-3 рази менше, ніж у них в обороні. Так от, це означає, що нема вже оцього при прочих равних. Це означає, що настільки краще саме навчились воювати, що навіть компенсуємо оцю різницю, хто в наступі, хто в обороні. Це насправді величезне досягнення. Я б сказав, що взагалі найбільше досягнення нашого наступу – це однозначно не в кілометрах. І навіть не те, що ми вже рубаємося зараз на другій лінії їхньої оборони, що вже факт, от друга вирішальна лінія, от вона вже в роботі. Але найбільше досягнення, що ми при цьому це робимо значно меншими втратами, ніж у них.
Пане Євгене, скажіть, будь ласка, чи це буде записано в історії як унікальний випадок, так? І оце те, що це, ми... це вчитимуть у військових академіях всього світу. І ще таке, от ви розповідаєте, як ми навчилися, як ми віртуозно в першу чергу працюємо артилерією, що дає нам змогу, дуже правильно ви сказали, опустити їхні показники по кількості техніки і броні до нашої. Скажіть, будь ласка, це результат навчання за кордоном, чи це ми вже в ході бойових дій, наш генштаб настільки вміло і правильно коригує наші дії? І те разом. Я б тут не розділяв. Те, як коригує генштаб, то одне, але ж кожний конкретний екіпаж кожної конкретної гармати генштаб не координує. От все ж таки тут є і навчання кожного конкретного розрахунку, при тому, знову ж таки, і полігонне навчання, де засвоювали нову для нас техніку, техніку, яка, ну, на порядок вищого рівня, ніж той савок, до якого раніше звикли. От це полігони, але далі як це застосовувати в бойових умовах, коли не тільки ти використовуєш цю круту техніку, але і проти тебе працює все, на що здатна Російська Федерація, а це таки немало, не будемо недооцінювати. Коли там, як мені казали якраз друзі із арти, ланцетів у нас тут літає, як комарів над Дніпром. Так от, власне, коли довкола ланцетів, як комарів над Дніпром, коли попереду мінні поля небачені з часів власне 43-го, десь років, десь 43-му востаннє так мінували, десь там під час битви під Ель-Аламейном. Так от, оце те, чому вже на полігонах не навчать. Оце вже те, де доводиться вчитись виключно в бою, вчитись на власних помилках, навіть дуже дорого за них платити, але швидко враховувати це, перебудовуватись і розробляти, власне, ту тактику і стратегію, яка придатна для оцього співвідношення сил і ресурсів. Тому що якщо конкретного солдата на західних полігонах вчать дуже непогано, і, зокрема, наших там класно готували, і технікою вчили правильно користуватися, але що стосується вже тактики і стратегії наступу, то всі поради наших західних союзників виявились непридатними, бо вони в таких умовах не воювали. Виявилось, наприклад, що всі їхні поради наступати цілими бригадами, от формувати броньовий кулак, проламувати лінію оборони – дуже класні поради, але виявилося, що вони всі розраховані на умову переваги в повітрі. Щоб перед тим, виявляється, відпрацювала потужна авіація, от зверху в небі нема ворожої авіації, і тоді це дуже класний спосіб, значно краще, ніж той, що ми зараз практикуємо. А коли навпаки в повітрі в 10-12 разів переважає ворожа авіація, а виявляється, тут нам союзникам нема чого порадити, а вони в такій ситуації не були просто. От, і тому доводиться розробляти повністю свій підхід і воювати не бригадами, а навіть не батальйонами, а переважно ротами і взводами, ну і так далі. Тобто адаптуватись. Ми дуже так, знаєте, це взагалі дійсно буде колись вчитись в військових академіях всього світу, як ми комбінуємо з одного боку найсучасніші методи і загальну військову координацію дій, але водночас певною мірою навіть досі якісь напівпартизанські дії саме малими ізольованими підрозділами. Чи я правильно розумію, що, власне, коли почалась на початку червня наступальні наші дії на півдні, ми прислухались наших партнерів і створили кулаки, втратили, як і... В перші 2-3 дні. В перші 2-3 дні ми спробували наступати, як нас вчили, і за перші, там, за перший тиждень цього наступу були такі втрати по бронетехніці, як потім за місяць. Тобто от ці перші дні ну, дуже дорого, дорогою ціною, але навчили, що, на жаль, при всій повазі до натівських генералів, але це не та війна, яку вони розуміють. Що отут все ж таки краще покладатися на свій розум. До речі, це потім прямим текстом визнав Бен Годжес, колишній командувач армії США в Європі. Коли він прямим текстом заявив, що ви тут дивуєтесь, що українці повільно наступають, так от наша армія, тобто американська, за таких умов і такими ресурсами просто навіть не починала б наступ, а вони наступають і успішно. От вам оцінка саме професіонала. Пане Євген, я вам дуже вдячний, що ви знайшли час. З вами завжди дуже цікаво проговорити про те, що особливо відбувається на фронті і по тому, що ми сьогодні говорили, це по можливій посиленні мобілізації росіян. Дякую вам. З нами був Євген Дикий, екс-командир роти батальйону «Айдар». Що ж, я на цьому зроблю коротесеньку паузу і повернусь до вас після новин.